А ще до вчорашніх подій я намагався особисто поспілкувати з власником і отримати якусь виважену відповідь, як мінімум, з приводу його готовності до зустрічі з активістами. Проте на будь-які там заклики з мого боку до конструктиву я був забанений, власне, на акаунті даної особи. В подальшому, коли активісти прийшли сюди, все-таки наштовхнулись на зачинені двері, що спровокувало, очевидно, нехай радикально, проте логічну реакцію, що виявилось, власне, зображено за моєю спиною. Активісти намагались додзвонитись до власника, на що були послані досить далеко. Як оцінюєте дії правоохоронних органів в цій ситуації? Дії правоохоронних органів потрібно розцінювати у тісній зв'язці з активістами, тобто люди, котрі вчора прийшли, вони привернули, на мій погляд, достатню увагу для того, аби правоохоронні органи все-таки належним чином прореагували. І дійсно, наш заклик не лишився непочутим, тобто навіть генеральний прокурор Юрій Луценко зробив офіційну заяву з приводу того, що винні не позбудуться покарання. Ага, і що робитимете далі? Які наступні ваші кроки, дії і так далі? Як регулювати? Наші кроки, ми впевнений, що дану ситуацію потрібно розглядати як показову. Це досить гучний випадок, нехай він і спонтанно стався, проте ми будемо наполягати на тому, аби договір оренди, заключений з Національною академією наук з приводу цього приміщення, був максимально стислі строки розірваний. Ми сьогодні прийдемо до Національної академії наук з приводу цього. Ми будемо контролювати хід розслідування для того, аби все-таки як можна швидше дана особа підлягла власне відповідальності, передбаченій законом. І як тут немає чого там місяцями, роками розслідувати, то все очевидно, людина взагалі нічого не цурається. І ще таке питання, ти ще сказав, що будуть ці графіті встановлювати, тобто будуть їх якось там намагатися повернути. Але художник, який малював, сказав, що він буде, він охоче намалює знову. Як ви на це дивитесь, які... Так, супер. Ми тримаємося зв'язок з художником. На початках він, наскільки я розумію, побоювався відновлювати ці картини, бо, мабуть, очікував якогось фізичного спротиву. Проте, все-таки, наскільки я розумію, активістам і нам в тому числі вдалося його переконати, що нічого йому не загрожує. Якщо він має можливість на відновлення, ми забезпечимо